До Одеського узбережжя знову прибиває водорості, що гниють. Вони забарвлюють воду в яскраво-зелений колір і надають їй різкого неприємного запаху. Так виглядає море в районі Лузанівки. Фахівці обласного управління Держпродспоживслужби рекомендують не купатися у такій воді, а також не вживати спіймену рибу та мідії. Нагадаємо, аналогічна ситуація була і минулоріч. Тоді екологи заявляли, що явище пов'язане з різким потеплінням.